Гроші, парфуми чи взагалі без святкування. Черкаські обранці розповіли, що дарують коханим у жіночий день. Подарункові таємниці випитували у межах циклу «Депутати теж люди». Хто із депутатів серйозно підходить до вибору презенту, хто відбувається грішми, а хто взагалі оминає 8 березня увагою – Ірина Малюкова розповість. У позафракційного Михайла Бінусова на жіночий день варіантів подарунків два. В основному парфуми або кошти. У дівчини завжди повинні бути кошти. Дівчина тоді може собі вибрати подарок на будь-який смак. У дитинстві бабусь вітав листівками, а мамі на дарунок збирав кошти весь рік. Збирав на дні народження, колядував. Відкладали? Відкладав, так. Кошти завжди були, тому що бабушки дарили парфуми. Нічого не змінилося, так. У вас стандартно, як ви скажете. А коли сварився, забрав обратно. А от у самопомічця Олексія Романова традиції святкувати жіночий день саме 8 березня немає. Є традиція на початку весни збиратися родиною, у нас є дача, і це якби такий точка відліку нового сезону дачного. Там, де все прибирається, приводиться до ладу, там, де є якісь там, готуємо якісь страви. У обранця в родині аж троє дівчат – дружина та дві доньки. Вітання для них, каже, тривають увесь рік і завжди у формі сюрпризу. Ну, дітлашні якісь солодкі, які вони не очікують, тому що ну, намагаємось режим якийсь дотримуватися. Дружині, ну, також можу зайвий раз, не те, що зайвий раз, а можу звільнитися з роботи, завчасно відпустити її в тренажерний зал. Для свободівця Ярослава Нищика 8 березня – буденний день. Відзначення жіночого дня він вважає радянським рудиментом, який має відійти в минуле. Що ми таким святом позначаємо, що 364 дня в рік жінка – це щось другорядне у житті чоловіка, і раптом один день на рік він згадує, що та жінка – це щось особливе в його житті. Жінка у житті чоловіка має бути завжди особливою. Сильній статі радить у будь-якій ситуації бути чоловіком у родинних стосунках і радувати жінок постійно. Інколи є потреба у взутті, у дружині це вже подарунок може бути. Як правило, це квіти, при тому дружина любить не зрізні квіти, а саме вазони. Зараз проблема підібрати вже інші вазони, ніж у нас є вдома. Коли дружина каже, ні, сьогодні ти старший по кухні, бо я не бажаю, от це такий подарунок. А от депутатка міськради Олена Шевченко переконана, що святкування жіночого дня необхідне. Каже, відзначатиме його, навіть якщо нардепи врешті вирішать скасувати. Пам'яті все одно 8 березня – це міжнародний жіночий день. І, ну, я взагалі не вбачаю сенсу його скасовувати. Ну, що ми цим хочемо кому доказати, не зрозуміло. Але у жінки повинно бути свято, крім її день народження, там, нового року. Святкування Дня прекрасної частини родини їм завжди організовував дідусь. Він просто береться за голову інколи, тому що багато жінок, і бабушка, і внучка, і доньки дві, да? От, і він хаотично починає дарувати, ну, раніше так було, дарував подарунки, там якісь шампуні, гелі для душа і так далі. Зараз ми трошки вже практичніше до цього питання підходимо. Даруй нам кошти, ми самі собі зробимо подарок. Ще маленькою Олена в жіноче свято завжди чекала на іграшки, теж нині дарує і доньці. Хоч в той, каже, вже з'являються більш дорослі запити. Зараз вона стала там просити не іграшки, да, там заведи мене десь у кафе там, чи в ресторан. Я хочу гарно поїсти, там подивитися на людей. Такі у нас навіть побажання. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Віка Новини.